Афанасович, Афанасович, я все чудово розумію, все. Ну так сталося, що робити? У нас прямий етер зараз. Я розумію. Так. Де наш оператор світла? Іван, сяй. Ага, заходь. Це ти? Ану, зізнавайся з дверей. Це ти бацилу приніс до нас у студію? В очі мені дивися. О, нарешті наш звукооператор заговорив. Олег Тиша. Якої ви думки, шановний? Думаєте, я не хвилююсь? Опанасович, всі ми тут хвилюємось. Я радий, що ми тут всі зібралися. І наш візажист Оксана Ледащо, звукорежисер нашої Олег Тиша, Іван Сяй, світлооператор і відеооператор Опанасович. І я. Звісно, ми всі хвилюємося, а ми зараз усі тут з вами зібралися, і ми зробимо випуск Полтави літератури. Думаєте, я не хвилююся? Дуже хвилююся, ось. Дуже хвилююся. Але нам треба зібратися. Єдина проблема, я не знаю, як на це відреагують чи-та. О, я трохи відійшов кудись. О, треба взяти цю маску і дихати нічим. Чого, Панасович, не знімайте? Бацила вже тут. Перед нами. Іван, сядь. Це ти, Бацила? Так. Не нагнітаємо ситуацію, не розпалюємо ворожнечів. Ніякої ворожнечі. Ніхто сюди бацили не приніс. Вона сама сюди забралася. Але ми всі у захисних костюмах. Продовжую. І як наші глядачі відреагують на ось такий вигляд? О, рятуйте. Опанасович, підкажіть, як мені можливо ракурс змінити, щоб вони не так хвилювалися? Можливо, якось так сісти чи що? Розважливо така. Ніякої проблеми немає, нічого страшного, просто віддав свою форму упрання і тимчасовий костюм такий. Який ти розумний та недрукований, Олег Тиша? Так, я в масці, в перчатках і в щитку. Не відбрехаємося. Все одно нам треба якось тішити наших глядачів. Я не знаю, можливо, якась музична пауза чи що. Ну, мене серце просто вискокує з грудей. А нам весело. Так. Серйозніше. Ставимося серйозніше до нашої передачі. Уже нічого не відміняється. Якось придумаємо. Всі по місцям. Опанасович, давай мотор. Камера, мотор. Здоровенькі були, шановні глядачі. Як все маєтеся? Мої вітання на нашому вечорі Полтава літературна. Я вас хочу запевнити. Не хвилюйтеся, ви бачите мене в захисному костюмі. Так, на вулиці лютує пандемія, але усі в студії Полтави літературної в захисних костюмах і в масках. Нам нічого не загрожує. Полтава літературна продовжує свою творчу діяльність. І в нас сьогодні знову присутній Михайло Олійник, як завжди. Його збірка «Залізна лірика». «Залізна лірика» перемагає будь-яку пандемію. Сьогодні ми будемо читати чудовий вірш під назвою «Межа». А межа
дуже щита. Без зайвих слів ми з вами занурюємося в поетичну творчість цього віршу. Отже, увага! Усі бацили сіли зручно, слухаємо творчість Михайла Олійника. Вірш 17-й «Межа». Кожен з нас знає смак боротьби, взявши в руки холодний метал, коли піт заливає лоби і усмішка, як вовчий оскал. Та ніколи ніхто не жалів, зривав долоні стоп, гнав і терпів. На питання одне в душі, та коли ж ми йдемо до межі, дати відповідь Бог не зумів. Тож, відкривши всі забобони, весь свій час проживаємо в залі, і рекордів умовні кордони рухаємо далі. Та ніколи ніхто не жалів, здирав плечі до крові, терпів. На питання одне у душі, та коли ж ми дійдемо до межі, дати відповідь Бог не зумів. Горизонти залізних світів нам відкрили свої таємниці, перемоги з нас кожен хотів, тримаючи гирів в десниці. Десь там за димком в міражі знов на нас зачекалася доля, та у нашому спорті чіткої межі, я знаю, не буде ніколи. Оплески, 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 оплески в студії Полтави літературної. Ліпимо оплески, більше оплесків. Іван Сяй, так, Олег Тиша, Опанасович, Оксана Ледащо і Євген Лисенко. Вся студія перед екраном. Шановні глядачі, вашій увазі було запропоновано бомбезний вірш «Межа» поета з Херсона Михайла Олійника. Я вам скажу, що сьогодні ніяка перешкода не перейшла межу і не завадила нам зустрітися з вами і з нашим вельми шановним Михайлом Олійником. Ніщо не завадить нашим випускам. Я радий, що ви були з нами сьогодні. До наступних зустрічей з Полтавою літературною. Дякую за увагу. Залишайтеся здоровими. Півроку прожито, і десь за містом вже колоситься жито. Тим житом весь простір вкрито, це наше літо. Над жовтим житом нависає блакитно небо, просторе всміхається привітно. Це небо пухнастими хмарами завито, бо це наше літо. Раптово щось у грудях відчуваю, полізу вгору, на все горло заспіваю. Сонце тече, річка тече, в ритму на вулиці так гаряче. По-по-по, сонце тече, річка тече, в ритму на вулиці так гаряче. Тим раптом дощ піде несамовито, рясний немов з відра дрібний, як через